Є у нас повідомлення про те, що близько півночі вчора декілька груп шахедів атакували українські регіони, і опинилися вони, зрештою, аж у 2 західних областях країни, де лунали вибухи у різний час впродовж ночі, навіть на світанку, зранку. Зокрема, на Прикарпатті було декілька спроб атакувати цей регіон, і там діяли сили ППО вже буквально о 7 ранку. От звучали повідомлення про те, що є вибухи і є зафіксована робота систем ППО. Отже, те, що ми знаємо на цю хвилину від повітряних сил, то йде мова про рух груп ворожих шахедів на Хмельниччину і на Івано-Франківщину. Але ці шахеди, власне, з'явилися в повітряному просторі України приблизно близько опівночі, скажімо так, у загальному. І от рухалися вони, зокрема, з кількох напрямків, з'являлися і в повітряному просторі в межах Полтавської області, Черкаської області. Також про Київщину були повідомлення про те, що курс на Київщину якась група шахедів взяла. Зрештою, ці шахеди, блукаючи країною, їх збивали в різних регіонах, але частина із них опинилася на заході країни. І от, зокрема, йшла мова про те, що 2:30 ночі деякі шахеди проникли у повітряний простір над Хмельниччиною і якраз рухалися у бік Старокостянтинова, де, як ми знаємо, розташована авіабаза, і росіяни туди часто спрямовують свої різноманітні атаки. Отже, в районі Старокостянтинова якраз близько 3:00 ночі лунали вибухи, лунала робота сил протиповітряної оборони. Ці шахеди збивали там. Ну, а о 6:44, тобто близько 7:00 ранку, уже з'явилися повідомлення від Суспільного, від інших місцевих журналістів інформаційних джерел про те, що звуки вибухів лунають на Прикарпатті в межах Івано-Франківської області. І ці повідомлення повторилися згодом о 7:05, тобто, знову ж таки, була спроба збити кілька шахедів, кілька дронів, які там на Прикарпаття долетіли. Маємо також допис міського голови Івано-Франківська Руслана Марцинкєва, який фактично цю інформацію підтвердив про те, що Прикарпаття опинилося під загрозою атак шахедів. І на світанку наші захисники знешкодили кілька ворожих повітряних цілей. На щастя, обійшлося без постраждалих, пише Марцинкєв. Ми не маємо точних даних, чи всі шахеди вдалося збити от від міського голови Івано-Франківська, але будемо чекати вже більш, скажімо так, повних даних від адміністрації вказаних областей, Хмельниччини, Івано-Франківщини. Ймовірно, там скажуть більше про те, чи вдалося ліквідувати зовсім загрозу на 100%, чи десь були влучання. Російська пропаганда теж цю тему не оминає, але ми транслювати їхні меседжі не будемо. Там так само багато спекуляцій, маніпуляцій, вкидів на тему цієї нічної шахедної атаки. Поки що будемо чекати якраз вже такого офіційного підтвердження і загальної картини як від повітряних сил, так і від місцевої влади різних регіонів. Додамо також, що Сумщину бомбардували кабами з минулої доби. Власне, кожної доби такі атаки повторюються. І от нові дані від Сумської адміністрації обласної полягають в тому, що за минулу добу, за минулий день росіяни здійснили 11 обстрілів Сумщини, і, зокрема, Ямпільську громаду було атаковано керованими авіаційними бомбами. Ці бомбардування прикордонних регіонів, на жаль, тривають. І от якщо говорити коротко про Сумщину, то там було зафіксовано приблизно 40 вибухів за минулу добу, 39. Про них повідомляють про 39 вибухів якраз в адміністрації області. Є перелік громад, які зазнали таких ударів. Це Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська, Середино-Буцька і Ямпільська. Тобто бачимо, що список цих громад, перелік цих громад, він приблизно залишається сталим. От їх обстрілюють, атакують росіяни регулярно. Це ті громади, які недалеко від кордону розташовані. Ну і от, зокрема, авіаційних ударів кабами було завдано по Ямпільській громаді. 3 вибухи було зафіксовано.